Уночі 1 квітня двоє невідомих намагалися підпалити нічний клуб «Парк Резідент», що на Французькому бульварі. На камерах відеоспостереження видно, як один із чоловіків стріляв із рушниці по будівлі, а другий у той же час кидав за ворота запальну суміш. Після цього чоловіки швидко втекли. Що стало причиною такого нападу, невідомо. Серед імовірних версій – конфлікт власника закладу або спроба тиску на нього. Всі обставини з'ясує поліція.